СБУ розслідує кримінальне провадження за фактом ворожого ракетного удару по цивільному об'єкту на Черкащині. Слідчі управління СБУ в Черкаській області кваліфікували цей обстріл як черговий воєнний злочин РФ. Слідчі служби безпеки встановили, що ранковий авіаудар по багатоповерхівці у місті Умань було нанесено крилатою ракетою Х-101. Зруйнувавши житловий будинок в Умані, російська ракета забрала 23 життя. Серед загиблих – 6 діток. Пошуково-рятувальна операція тривала 35 годин. Співробітники СБУ досліджують всі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів. Збирається відповідна доказова база, аби кожен винний за це звірство поніс заслужене покарання. Слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області кваліфікують цей обстріл як черговий воєнний злочин Російської Федерації. Провадження відкрито за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.